Творчі змагання для майстрів пера і мікрофону проводили до Дня журналіста. У зв'язку із поширенням у світі COVID-19 тематика традиційного щорічного конкурсу НСЖУ була спрямована на висвітлення боротьби з пандемією. Підсумки конкурсу оголосили ще влітку, але на певний час спілка відклала вручення відзнак. Сподівалися, стримуючи карантинні фактори, незабаром минуть. Однак випробування суспільства пандемією триває і досі. Тому урочистості пройшли у Києві з обмеженим колом учасників напередодні ще одного професійного свята. Сьогодні всі українські журналісти відзначають друге професійне свято – День працівника телебачення і радіомовлення. Але оскільки сьогодні настільки професія мультимедійна, то відповідно журналісти знімають ролики, розміщують різну інформацію. Ми вважаємо, що це ще один день журналіста. Працівники Центрального за урочистостями спостерігали у редакції телеканалу через мережу Zoom. Серед переможців конкурсу «Журналісти проти епідемії» був і наш телеканал. Освітній проєкт «Навчаємося вдома» високо оцінило журі в номінації «Краща журналістська акція». В номінації «Журналістська акція» ми відзначили зусилля команди телеканалу «Центральний» зі створення спеціальних онлайн-уроків для найменших. Коли на карантині школи не працювали, то, відповідно, якраз для молодших класів саме «Центральний» створив спеціально отакі відеоуроки. Відеоуроки для молодших школярів транслювалися в ефірі «Центрального», також були у вільному доступі на каналі YouTube. Ця акція тоді знайшла чимало позитивних відгуків від глядачів. Нині ж вона здобула й почесну конкурсну відзнаку. Дуже приємно, що цьогоріч знову колектив телеканалу «Центральний» серед переможців, лауреатів творчих конкурсів Національної спілки журналістів України. Зібралися тут на телеканалі і вислухали всі ті приємні слова, всі ті поздоровлення, які лунали в нашу адресу. І також приєдналися і привітали наших колег з цим професійним святом, а також всіх лауреатів і переможців творчих конкурсів. Анатолій Васильович, Лідія Дмитрашко, Орест Пона, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».